Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Що ж, товариство, просили в коментарях і неодноразово, дуже багато просили, щоб я подивився цю пісню. Скажу, що це буде моя така перша реакція, тому що, хоча пісня вийшла давно, 8 місяців тому, вже набрала 15 мільйонів переглядів, але я її чув так, шматочками і не в нормальному звуці, десь на вулиці, в машині чи десь в магазині. Зараз буду дивитися, власне, слухати в навушниках. Також скажу, що посилання на оригінал буде в описі. Також соло на трубі я заграю, вставлю соло. Подивимося, що з того вийде. І ще що хотів сказати. Хотів сказати, що скоро я буду відкривати вже спонсорство. Я продумую певні такі бонуси, тому що канал тримається фактично на ентузіазмі, адже відео, які я знімаю, не приносять мені прибутку, тому що уся монетизація від цих відео спрямовується авторам. Звичайно, таким чином цікаві речі виходять, тому що багато пісень свій заробіток відправляють на допомогу Україні. І так виходить, що завдяки моїм переглядам, завдяки тому, що ви дивитеся, також ці гроші йдуть спочатку автору, а потім автор пісні відправляє їх на підтримку України. Тому щиро всім вам вдячний за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підписочку. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся. Знайте, що ви долучаєтеся до підтримки України. Також, які там гроші капають, частинку я відправляю на волонтерські фонди. Звичайно, що підтримуємо нас, підтримуємо Збройні Сили, підтримуємо волонтерів, щоб перемога здобулася якомога швидше. Ну що ж, товариство, також я сиджу, бачите, в курточці, тому що ми економимо. Адже росіяни, російська агресія, Російська Федерація, російська армія б'ють підступно, б'ють по цивільних об'єктах, і у нас зараз трошечки в Україні енергетичні проблеми. Але ми обов'язково переможемо. Дякую всім народам, дякую і Польщі, і Великій Британії, і Штатам, всім народам за підтримку. Ми вже виграємо. Херсон вже наш. Я чув таке запитання навіть в соцмережах від поляків, чи ми б, українці, допомогли полякам, якби вони опинилися в такій ситуації. Давайте так, ми просто подивимося, як Україна діяла під час таких конфліктів. Звичайно, що допомогли, я скажу, тому що можна згадати Грузію, можна згадати Осетію, можна згадати Чечню, наші хлопці, наші добровольці, а також і наші військові допомагали цим країнам, коли у них були конфлікти. Тому сусідам-полякам однозначно була би підтримка і така сама. Ну що ж, дякуємо за це. Давайте не будемо тягнути, давайте будемо слухати цю пісню. Дітей попрошу вуха притуснути, наскільки я знаю, тут трошки ненормативна лексика, але поїхали. Давайте. Island Studio, Cepi Solo. Jebać Putina, wojna się zaczyna. Jebać Putina, rosyjskie ścierwo, jebać do bólu, niech liże perło, jebać za wojnę na Ukrainie. Ty skurwysynie, z kurwami jazda, zero litości, jebać do grobu, za te podłości Ukraina krwawi, kuta się bawi w jebaną wojnę i to nie film, kurwo gin, za swoje czyny, nastanie dzień, że się policzymy za bomby, łzy i wylaną krew, odpowiesz za cały ten chleb. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach, cywila niewinnego. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach, cywila niewinnego. Nie ma litości dla skurwysynów, nikt nie posuwa się do takich czynów. Jak ty, chory psychopato, kurwo, rozliczą cię za to. Takich jak ty rozstrzelać powinni, poginą rodziny, ludzie niewinni. Za to, co ludziom się zgotowało, to całe te sankcje nadal za mało. Ale dobrze, lepsze i to, lecz trzeba zatrzymać te jebane zło. Trzymajcie się tam, pozdro Ukraina, jesteśmy z wami, jebać Putina. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach, cywila
cywila niewinnego. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach, cywila niewinnego. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina. Jebać Putina. Ну, що я вам скажу? Цікаво. Цікаво. Хоча я, знаєте, я не прихильник, коли в піснях використовується ненормативна лексика, тим більше так дуже багато і так дуже насичено. Але, ви знаєте, ці слова зараз у кожного українця на вустах. От саме в цьому випадку це дуже доречно. Тому що, знаєте, і що мені ще подобається, що не вбити, а саме створювати от такий акт над ним. Всі слова прямо в точку, чудово написано, по тексту гарно, тому що це дійсно виражає нашу лють і наше прагнення до перемоги. Отут дійсно таке ствердження, що це треба робити, і треба жорстоко, і не тільки його, але цілу його армію, ту всю шайку, як то кажуть, і наркоманів, і тих психопатів. От дійсно, от реально вони психопати, от, інакше не скажеш. Да, товариство. По атмосфері, от цікаві моменти, цікаві звучки я там чую. Да? Ну, в принципі, тут розглядати багато нема що, тому що все воно так написано, ну, доступно, правильно, і так, тут основна задача – це текст і підсилення тексту музикою. Тому такі є цікавенькі фішечки, гарно все звучить, хороше звучання, сучасне, свіженьке, так що тут нема до чого придратися. І харизматично, і енергійно, і класно заспівано, то все виконано, тобто реп такий чудовий, начітка чудова, класна, і заспів. Що ж, давайте не будемо тягнути, попробуємо ще солячок, я награю. Буду ловити, сподобається, то сподобається, не сподобається, то не сподобається. Поїхали. Давай. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach, cywila niewinnego. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach, cywila niewinnego. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina. Jebać Putina. О, знайшов. Все-таки казав, що знайду. Отак. Ну що ж, товариство, дякую вам щиро за перегляди, за увагу, за ваші лайки, за вашу підписку і за ваші коментарі. Обов'язково коментуйте, буду дуже радий. Також нагадаю ще раз, що я запускаю скоро спонсорство, тому буду радий, якщо ви підтримаєте канал фінансово. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом.